поїзда зранку влаштувалась в кутку на лаві, щоб мене не знайшли цікаві. Паротяг має відливий присмак паровозного сизого диму, і стоїть неумитий присмерк за розхитаними дверима. Залізничний постійний шум. Я поклала папір на коліна, я стривожені вірші пишу. Наче прозу пишу без розбивки, на рядки в розмаїті пласти. Щоб ставалось на перший погляд, що пишу я звичайні листи. Далеко від правди, інша форма, той самий зміст.